Човен рушив від села Новософіївка. На борту два інспектори. Один керує, інший візуально шукає поплавки від сіток. Зазвичай це пластикові пляшки, говорить Олександр Щербина. Відійшовши від мілини, чоловік кидає у воду трав. За допомогою такого самопробного пристрою будемо проводити траління. Пошук браконерських сіток. Ну, браконерських знарядь лову. Херсонський колега Олександра Валерій видивляється рибалок, човни, сітки у бінокль. Помічає сітку. Її починають витягувати. По річці Інгульцю в районі села Галаганівка було виявлено заборонене знаряддя лову, саме месинова сітка, яку вилучили ми з водойми. По закінченню рейда були складені відповідні матеріали. Ця сітка приблизно метрів 70-80, вічко тут крупне. Це на крупну рибу. Короб, тостолок, сом. Інспектори рушають далі. Навколишні села були в окупації. До того, як звільнили Снігурівську громаду, Херсон водойму не інспектували. Географічно на одному відрізку річки чергуються ділянки, що відносяться і до Миколаївської, і до Херсонської областей. Тому спільно тут працювати продуктивніше, говорить головний державний інспектор з Миколаївської області Олександр Сілецький. Там давненько не було органів рибоохорони в зв'язку з тим, що територія була окупована, багато мін і вибухових знарядів. Ну, зараз вже ситуація трошки вирівнюється, тому будемо проводити такі рибоохоронні рейди частіше. Покарати людину можна тільки спіймавши його на гарячому, що зробити вкрай важко, говорить заступник начальника відділу охорони водних біоресурсів рибоохоронного патруля Херсонщини Дмитро Євсеєв. Якщо вдається затримати порушника, згідно статті 85 частини 4, чи грубе порушення правил рибальства, він буде притягнутий до адміністративної відповідальності. Якщо в його діях будуть виявлені ознаки кримінального злочину, буде порушено кримінальне провадження і матеріали передані в правоохоронні органи. Окрім понад 100 метрів сіток, інспектори дістали з-під берега вершу. Тепер всі вилучені заборонені знаряддя лову опломбують, складуть акти вилучення безгосподарського майна та здадуть на зберігання на склад. До прийняття комісійного рішення щодо їх подальшої долі, розповів Дмитро Євсеєв. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина, Херсонщина.